Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова. І цю годину проведу разом із вами про трагедію у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. І чи можна було її уникнути на початку моєї ефірної години, будемо говорити. Також йтиметься про удар рашистів по півдню нашої держави. Зокрема, йтиметься про Одесу і область. Обов'язково поговоримо також про Одеський художній музей, що саме там постраждало, чи можна допомогти, і як працівники музею замість того, щоб святкувати 124-річчя музею, зараз прибирають там сміття і долають наслідки тієї рашистської атаки, яка сталася нинішньої ночі. Розпочнемо ми із ситуацією на фронті, розпочнемо із трагедії у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Ви пам'ятаєте, не так давно вона сталася. Точна кількість загиблих наших бійців була невідома. І ось 128-ма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада уперше офіційно прокоментувала удар Росії по українських військових в одному із прифронтових сіл Запорізької області під час шикування. Стало відомо, ви чули в новинах, що в результаті цієї трагедії загинули 19 бійців. Ну, а яких висновків можемо дійти вже сьогодні? І як вивчити цей трагічний урок і не пропускатися таких помилок в майбутньому? Про це я хочу спитати в свого гостя. Чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни і майор запасу. Що ми знаємо про цю трагедію, що відомо станом на цю годину? Відомо, що Росія вдарила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади в прифронтовому селищі Запорізької області о 10-й ранку 3 листопада. Ну і зараз будемо також про це говорити. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Олексію, добрий день, слава Україні! Героям слава, добрий день. Розпочнемо ми із тієї трагедії, про яку я зараз вже нашим слухачам розказала, по удару по 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Ось сьогодні вперше вони прокоментували цю подію, кажуть, загинули 19 бійців. Головне питання залишається незмінним, спрямую його і до вас. Скажіть, будь ласка, яких висновків можемо дійти просто сьогодні і як вивчити цей трагічний урок і не пропускатися таких помилок у майбутньому? Ну, справа в тому, що це була подія, це шокування пов'язане з тим, що був день ракетних військ та артилерії і мали бути нагороджені певні військовослужбовці, тобто це були не найгірші військовослужбовці цієї бригаді, це або подяками, або відповідними медалями, ну, відповідними відзнаками, скажімо так. Крім загиблих, не повідомляється точно, скільки ще було поранених. Ми розуміємо, що ще не менше від вибуху, ще не менше контузій там постраждала ще якась кількість людей, не рахуючи уламкове поранення. Була також інформація, що постраждали цивільні, які, ми так розуміємо, були запрошені на цю подію. Які можна зробити висновки? Ну, всі вже казали багато разів, я думаю, що тут нічого такого нового я не скажу про те, що не треба робити шикування навіть з приводу таких урочистих подій, як нагородження військовослужбовців, які показали свій, ну, які на це заслуговують. Ці такі шокування можливо проводити десь в глибині нашої території, яка відносно далеко від прифронтових територій. Ну і то це робити по великому рахунку не варто, бо по скупченню військовослужбовців одразу буде прилітати ракети. Ми це бачили і по Гразі, коли було поховання і прийшла інформація від зрадників про те, що там буде відносно велика кількість військовослужбовців, які мали віддати пошану загиблим, був нанесений удар тут, шикування, і був нанесений удар. Я впевнений, що це всім Державне бюро з розслідувань, відповідні силові структури мають зробити певні висновки. Я думаю, тут має бути порушена кримінальна справа, тому що це порушення всього, чого тільки можливо.
робити шикування, і особливо в місцях, які можуть бути обстріляні ракетами з відносно невеликої відстані. Що ще треба розуміти? Що це шикування? Ну, ті, хто, до речі, дотечен до Збройних сил, він вже розуміє, що, на жаль, в нас залишились ще елементи Савка. Тому якщо комбриг, командир бригади дав наказ пошинкуватися, наприклад, на 10-ту, то далі пішли команди, щоб підстрахуватися. Ну, як в тому анекдоті, командир сказав на 10-ту, його заступник сказав на пів на 10-ту, заступник і далі там на 9-ку, на 8-му. І, коротше, як в тому анекдоті, шикуємо з вечора. Тому я впевнений, що там люди стояли не 10-15 хвилин, а ще не менше півгодини. Ну, як, на жаль, показує такий сумний досвід, як ще у нас досі залишається ця де-не-де, залишається радянщина з цими шикуваннями, які просто, ну, незрозуміло, для чого вони потрібні, особливо під час війни. Шикування, да, це там перевірки, це певні, може бути там огляди, ну, це нормальна річ, в армії так має бути, але робити шикування, як в деяких бригадах, ну, в деяких підрозділах, скажімо так, досі практикується, по декілька разів на день, незрозуміло для чого, ну, щоб так, таким чином намагатися підтримати дисципліну, ну, так, вона так не підтримується, тільки дратує людей і викликає, ну, не дуже такі добрі стосунки, відношення до людей, які це роблять. Ну, я думаю, що це все розуміють. Але не це головне. Головне інше. Навряд чи росіяни завдяки БПЛА чи завдяки якихось інших розвідки побачили і встигли проаналізувати і дати команду на пуск, на підготовку ракети, та це теж певний час вести координати і так далі, і так далі. Тобто, як, що маю на увазі? Що вони побачили, підготували ракету і запустили по, безпосередньо по людям, які там пошикувалися. Я думаю, що навряд чи, бо вони встигли 100%, ну, не 100%, а велика ймовірність того, що вони заздалегідь знали не тільки те, що буде шикування, а знали, де саме буде це шокування, і якимось чином були повідомлені. Ну, або, ну, може, не серед військових безпосередньо є зрадник, а може серед тих людей цивільних, які були запрошені, бо є ж інформація про те, що постраждали цивільні, тобто вони ж не просто прийшли подивитись, вони були запрошені на цю урочисту подію. Ну, серед них цілком можливо, що теж були зрадники, так само, як в Грозі при похованні. Тому я впевнений, що незабаром Служба безпеки наші СІМ розбереться, хто там навів цю ракету. Це хтось навів. Які треба зробити висновки? Ну, дуже прості. По-перше, припинити ці безглузді шокування, особливо біля лінії фронту. Є певна ієрархія, яка, ну, ти командир бригади, в тебе є командири батальйонів. Доведи командирам батальйонів. Командири батальйонів доведуть командирів рот. Командири роти доведуть командирів взводів. Безпосередньо. І не треба шикувати. Навіщо це шикувати всі бригади, щоб що? Почути себе великим ЦБ, великим начальником, що ти стоїш тут, тебе вітають. Там, і, ну, знаєте, трошечки треба схаменутися і зрозуміти, що ми на війні і безпека людей. Командир відповідає в першу чергу не за красиве шикування, а за те, щоб люди були в безпеці. І за людей, ще, за їхнє життя. Ще одна дуже велика проблема. Так. Якщо це шикування було урочисте, то швидше за все люди були без касок і бронежилетів. Швидше за все. А по правилам, якщо людина загинула чи отримала поранення і не була, ну, не використовувала засоби власного захисту, ну, бронежилет, каска, то йому, згідно з законодавством, не виплачується родинам загиблих і не виплачується йому певні компенсації, тому що це вважається порушенням правил безпеки. Якщо ти знаходишся там, де відбуваються бойові дії, без засобів власного захисту, то це твої порушення, і ти за це не маєш отримати від держави компенсацію. Я думаю, що тут треба нашому керівництву, міністру оборони, може навіть Верховному головнокомандуючому, звернутися до тих служб, які мають компенсувати, ну, в тому числі сплатити сім'ям загиблих за втрату і пораненим певну компенсацію фінансово на лікування, на те, щоб себе відновити, ті, хто залишився живим, щоб не перекладати на них провину за ці дії, бо провина не на людей, які виконували накази і прийшли на шикування, а провина на тих, хто ці накази віддав, щоб людей і родини
ще ну, не залишили без компенсації за от цю... Без грошового забезпечення, дійсно. Життя неможливо компенсувати, я розумію, але ще добити ще і цим, ну, це було б взагалі неприпустимо. Не думаю, що такого більше. Я впевнений, що зараз під Збройним силам пішло розпорядження безпосередньо під грифом чи напряму, що заборонити в не тільки, я думаю, в прифронтових районах, а взагалі по всіх Збройних силах України припинити це безглузде шикування, просто безглузді, і доводити свої команди в інший спосіб, згідно ієрархії. Командиру меншого рангу і так далі, і так далі. А вже коли воно дійде до командира взводу, то хай командир взводу і командири відділення доводять все, що там, бо які були розпоряджені, які їх стосуються, вже безпосередньо своїй групі, там в 5-10 людей. І для цього не треба декілька сотень людей чи тисяч брати на плат слухати. Ну, знаєте, ну... Дійсно, просто... безглуздо, дуже безглуздо. Ви знаєте, от люди реагують, наші слухачі на нашу з вами сумну розмову, пишуть про те, що є відчуття, що цю трагедію спочатку хотіли замовчити, щоб її покрив туман війни. Ще також пишуть, що хіба не можна було нагородити невишиковуючи особовий склад цивільні і здали координати. Власне, ви про це говорили. Ну, і пишуть про те, щоб там хто не говорив, тепер я розумію, що в Збройних силах не змінилося нічого. От якраз про зміни потрібні. Потрібні зміни в Збройних силах України, про тих людей, які там служитимуть в майбутньому, про тих людей, які зараз опиняються на війні. Я також хотіла з вами поговорити. Напередодні стало відомо, що міністр оборони Рустем Умєров підписав наказ про затвердження концепції військової кадрової політики аж до 2028 року. І головний акцент – це задоволення потреб в Збройних силах України в людях. Йдеться і про війну, і про мирний час. Скажіть, а що за цією концепцією от принципово зміниться в українській армії? Ми начебто маємо відійти від призову. Тобто армія має переходити на вже на контракти, на контрактну основу, але це швидше за все буде вже після перемоги, не зараз. І там змінюється система. Ну, по-перше, зменшиться кількість військовослужбовців, які будуть в мирний час тренуватися, ну, нести, робити військові справи. А зміниться система підготовки людей. От ті кафедри початкової військової підготовки, які там навіть в школах були, які були в певних вишах, вони хочуть, ну, є таке бажання, не знаю, вийде чи не вийде, змінити їх з формальних якихось речей на дійсно підготовку, щоб люди, ну, щоб готувати резерв на випадок бойових дій, чи на випадок, ну, просто на тренування, і на збори, які мають проходити люди, військово зобов'язані всі мають проходити збори, як мається на увазі в мирний час. Якщо це вдасться, ну, про це багато вже було розмов, що це давно було треба робити. Ну, розмовляли, ніхто ж не заперечував, але як воно дуже повільно йшло. Зараз війна нас навчила, що нам потрібен резерв, нам зараз потрібен резерв. І як з'ясувалося, не все так добре з нашим резервом на сьогоднішній день. Та резерв є, але не, може, не так підготовлений, не в такій кількості, і там є певні проблеми з обліком. Ну, це хочуть змінити, щоб була чітка армія там. Ну, скільки там, ну, 150 тисяч, 300 тисяч, півмільйона. Ну, це вже буде окреме рішення, щоб це була сучасна техніка і щоб був великий резерв на випадок, не дай Боже, якихось подій чи військових дій, щоб можна було дуже швидко долучити велику кількість людей, і люди були вже підготовлені, що не треба було б їх десь там ще 2-3 місяці тренувати, бо люди ніколи в житті не тримали автомату. Нам треба зрозуміти, що ми маємо... Це давно треба було зрозуміти, що і в нас, і в Європі якось так дуже розслабились люди. Я розумію, що всі ми за мір, але треба пам'ятати, що хочеш миру, готуйся до війни. І ми маємо мати таке суспільство, яке буде повністю готове до бойових дій, якщо такі, борони Боже, після нашої перемоги можуть відбутися в майбутньому, а не... відчувати себе хочеш, ну, ще раз, ну, краще не скажеш, хочеш миру, готуйся до війни. І коли ти готовий, і коли ворог буде знати, що в нас є декілька мільйонів людей, які можуть дуже швидко, як в інших країнах, ну, там, в той самій Швейцарії, яку так, всі вважають, що там якась слабенька армія, та це, там 3 мільйони людей за добу мобілізуються. Це найпотужніша армія в Європі, по великому рахунку. Щоб в нас було щось схоже,
щоб ворог знав, що якщо що, то дуже швидко ми мобілізуємося, дуже великій кількості, і дамо їм висіч, а не будемо потім розбиратися, хто там що ухильнувся десь, де яких там воєнкоматах, хтось там за якісь хабарі людей чи на військово-лікарняних комісіях, щоб всього подальшого не було, але це системна програма, і вона має, ну це так, наказ можна написати, але щоб це стало частиною нашого життя, я думаю, що для цього потрібно декілька років, може 3, може 5, може навіть 10, але якщо ми почнемо, будь-яка навіть дуже довга дорога починається з першого кроку. Якщо ми почнемо в цьому напрямку рухатись, то ми прийдемо до того, що в нас буде дуже мобільно з точки зору військової можливості суспільства, де би щоб так і було. Також поговоримо з вами про удар рашистів по півдню України. Знаємо, що в ніч проти понеділка він стався. Відомо, що рашисти атакували південні регіони 4 різними типами ракет. Застосовували також дрони. 15 вдалося збити із них. Ну і, на жаль, є влучання. А от скажіть, про що свідчить таке різноманіття у використанні ворогом ракет і дронів? І що на загал маємо розуміти про чергову ворожу повітряну атаку по Україні? Ми маємо розуміти, що вони не скривали, не приховували це, що вони будуть атакувати наші об'єкти восени цього року, взимку, щоб енергетичні об'єкти, інфраструктурні, атакувати, в тому числі, я впевнений, що і цивільні об'єкти, для того, щоб посіяти зневіру, щоб якось розхитувати середнє суспільство. Ну, це вони не приховують, росіяни. Чому така, вона не дивна, вона зрозуміла тактика повітряної атаки, але вона комплексна. Вони про це казали, що вони будуть пробувати комплексні атаки, тобто різними видами ракет, різними балістичними, різними там. Їх там балістичні, крилати і безпілотна літальна апарати. Більше там нічого немає. Але є різні балістичні ракети, різні крилати ракети, які по-різному літають, з різних на різній швидкості, на різній висоті. І коли йде такий нальот, я вам скажу більше, це практика повітряних атак, яка прописана ще в так званій чорній тактиці. Ну, є тактика загальновійськова, ще в Радянському Союзі. Вона називалася красна тактика. Є тактика повітряних боїв, зенітно-ракетних комплексів. Вона називалася чорна тактика. Ну, просто не тому, що вона, яке слово, там чорні дири, абсолютно чорне тіло. Просто на картах малювали тактику, тактичних картах червоним, тактику сухопутних військ, а ЗРК малювали чорним. Певно, називали чорна тактика. Так це звалося тоді ще, це було відомо, це 70-ті роки, 80-ті роки, це називалося зірковий наліт, зв'язний нальот, тобто нальот з різних напрямків, з різних азімутів, різними типами атакуючих, літальних апаратів, і тоді він був найбільш небезпечний для того, хто обороняється. Ну, важко було одразу з різних напрямків, з різних цілей, з різних швидкості, різної маневреності. Ну, тому тоді, до речі, і використовувався комплекс С-300, це не є велика таємниця. Комплекс міг мати в собі ядерний заряд на великій потужності. І коли був зв'язний нальот, то по тактиці, по чорній тактиці, треба було піднімати вверх ракету комплексу С-300, робити повітряний ядерний вибух. Тоді все, що там літало, воно би знищувалося. Ну, от, тому росіяни, я розумію, що вони розуміють, що ми не будемо використовувати, в нас нема просто таких засобів боротьби, як треба боротися з зв'язними нальотами. Тому це буде перевантаження наших повітряних засобів протиповітряної оборони. Ну, ми до цього готуємось. І недаремно ж наше політичне керівництво, не тільки військове, дуже просить наших партнерів передавати нам ще більше зенітно-ракетних комплексів, тому що кожен зенітно-ракетний комплекс, він застосовується проти певного класу повітряних цілей. Ну, нема комплексу, який може знищити одразу і балістичну ракету, і шахет. Тому от треба різні комплекси, це багатоешелонована оборона, отак ми і будемо відбуватися від росіян, але вони, бачите, вони почали, повернулися до... Це не нова, це відома тактика, це ще... я скажу вам чесно, що я ще колись навчався ще в Радянському Союзі, в зенітно-ракетному училищі, я знаю цю тактику, я здавав залік по цій тактиці, я знаю, як це робиться. Тут нічого такого нового вони не вигадали. Нічого нового не вигадали. А давайте тепер до більш втішних новин. Річ у тім, що Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру,
оперативного командування «Південь» розповіла, що пошкодження російського ракетоносія, який перебував на суднобудівному заводі «Залів» у Керчі, не дозволять йому нести бойове чергування. Ми пам'ятаємо, що чергові вибухи в Криму лунали в суботу, 4 листопада. Саме тоді з'явилися повідомлення про Керч і що там був атакований суднобудівний завод «Залів». А от скажіть, а що відомо взагалі про той корабель? Бо я не відчитала, назву його говорять, «Аскольд», кажуть, може називатися він. Дійсно, він був затоплений чи сильно пошкоджений? Що там відбулося? Ну, ви знаєте, по великому рахунку, наскільки він пошкоджений, це вже проблема російських суднобудівників. Нехай вони його ремонтують чи затоплюють, якщо вони не підлягають ремонту, чи ремонт буде коштовніше, ніж зробити новий. Головне, що це був ракетоносій, який мав запускати калібри, і зараз він точно цього зробити не може, і він, ну, може, зможе після ремонтування. Хоча на сьогоднішній день, прямо зараз, в Чорному морі знаходиться доволі велика кількість надводних та підводних ракетоносіїв, які можуть, якщо буде потреба, одночасно зробити залп 56, якщо не помиляюсь, ракет можуть одночасно випустити, калібрів мається на увазі. Ну, всі ракетоносії ми поки що знищити не в змозі, ну, швидко, але такими темпами, якщо по одному кораблю, по одному-два таких ракетоносії, хоча по одному на тиждень, а ми це можемо робити, то я думаю, що їхня можливість запускати калібри саме. Це, ну, калібри – це ракета морського базування, вона небезпечна, бо вона летить над водою, і її можна побачити вже, коли вона неподалік прилетіла. Ну, побачити ми можемо, як тільки вона запустилася, але захопити безпосередньо зенітно-ракетним комплексом, щоб супроводжувати і давати команду пусковим установкам, зенітним ракетам, не знищено, у нас там небагато часу. Ну, за рахунок того, що вона летить низько, кривизна землі, і ми можемо побачити її на відстані там декілька десятків кілометрів, не більше, бо, ну, далі просто фізичне обмеження. Не погана радіолокаційна станція, чи ще ракета погана, чи в них дуже добра ракета. Просто за рахунок того, що земля кругла, от ми можемо побачити і тільки коли вона випливає, простіше, коли вилітає за горизонту. Ну, може, не всі пам'ятають, що середня, якщо стояти на берегу моря із середнім зростом, десь 1,75 м, то лінія горизонту буде від нас на відстані 4,5 кілометрів. Є формули, по яким можна порахувати, якщо ціль знаходиться на висоті 10, наприклад, метрів, і наша радіолокаційна станція знаходиться на висоті від над поверхнею моря теж, там, наприклад, 10. Це там дуже, дуже прості розрахунки. Ну, це дасть цифру десь там в 20-25 кілометрів. Можна навіть сказати цю цифру, якщо хто хоче, може запам'ятати, буде дуже просто. Візьміть висоту цілі, от вона летить, наприклад, 9 метрів. Ну, от корінь квадратний цієї цілі буде 3. Якщо комплекс стоїть теж на висоті 9 метрів, то теж корінь квадратний буде 3. Тобто це треба взяти корінь квадратний суми цих висот в метрах і помножити на 3,5. Mm-hmm. Все, ця формула. От вам буде відстань в кілометрах. Тут це адаптована формула. От вам буде ще раз 3,5 приблизно помножити на корінь квадратний і суми в метрах висоти цілі, висоти радіолокаційної станції, де вона знаходиться, і ви отримаєте відстань в кілометрах, на якій фізично може побачити станція. Ну, це був відстань, це далі вже загибається за лінію горизонту, там вже ніяка станція цього побачити не може, бо електромагнітна хвиля – це те ж саме, що світло. Світло – це теж електромагнітна хвиля. Ну, ви ж не можете фонариком за рог посвітити. Не можете. Так само і тут не може загибатися за лінію горизонту електромагнітна. Пане Олексію, не встигаємо з вами обговорити, що втішні новини від «Укроборонпрому», кілька їх навіть. На 62% збільшилась кількість виробництва зброї порівняно з минулим роком. Ага. Це вже само по собі, це просто позитивно. Ми в тому році виробили, але якщо збільшили, 62% – це, ну, не в два рази, це 100%, але, ну, в півтора рази ми збільшили. Принаймні, фіксуємо цей позитив. Ага. Ну, ще кажуть в «Укроборонпромі», що там виробництво серійне освоїли FPV-дронів, ліцензійне виробництво 3 моделей приватних компаній розгорнули, гендиректор каже, і підтвердили серійне виробництво українського аналога дронів «Шахет». От від вас було б цікаво почути, як ці новини з військової точки зору оцінити, і як на сьогоднішній день виглядає війна дронів між Україною і Російською Федерацією. Ми пам'ятаємо, що Російська Федерація щось там сама намагається кліпати, розбираючи шахеди, які Іран
росіян постачає, так? Але пам'ятаємо також, що там і артснаряди від Північної Кореї надаються Російській Федерації, і що Іран постачає от якраз шахеди для Росії. На жаль, трохи не встигаємо. Обов'язково про це повернемося до цієї теми. Давайте я слухачам нагадаю, що Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, говорив зараз зі мною. Друзі, повернемося до ефіру за кілька хвилин, поговоримо про Одесу і ворожий обстріл. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.